24 тисячі гривень для атовців та онкохворих дітей зібрали школярі Черкаської санаторної школи-інтернату номер 14 під час благодійних акцій. До всього діти підготували для однолітків з маріупольського інтернату солодощі та іграшки. Сьогодні частина зібраної допомоги поїде на схід. Благодійність – це не обов'язок, а перевірка на чуйність та людяність, вважають школярі. Переконані, що лише так, спільними зусиллями, можна побороти зло. Дорогі солдати, ми знаємо, що, мабуть, ми вже багато чули слів вдячності, але все одно наша школа і всі наші учні і педагоги щиро кажуть вам спасибі за все те, що ви робите і для нас, і для нашої країни. Ми сподіваємось, що наші кошти хоч трошки допоможуть бійцям та дітям, що наші зусилля не будуть марними і зроблять цей світ хоч трошки кращим. Обереги та малюнки для атовців, солодощі та іграшки для школярів з маріупольського інтернату. В нашій школі вже стало традицією влаштовувати благодійні ярмарки. Ми збираємо частково дітям, онкохворим та воїнам АТО. Мій тато також долучався до цієї традиції. Він зібрав кошти та купив воїнам АТО машину. Я ставлюся до такої благодійності добре і вважаю, що якби кожна людина ставала такою, як мій тато, то, мабуть, ця війна б закінчилась дуже скоро. Командир підрозділу Збройних сил України Анатолій Стуженко каже, що там, на передовій, обереги, які зробили діти, набувають особливого значення. Чим більше таких речей у тимчасовому житлі солдата, тим там затишніше і безпечніше. В кожній машині військові по 2-3 оберіга. В кожній палаці, в кожній землянці по 2-3 оберіга таких от дитячі. Я сам живу, у мене в моєму кунгі штуки 3-4 оберіга різних шкіл, різних там форм ці оберіги. Ми розуміємо, що це сила якась дитяча, вона нас і захищає, ця сила. Розумію про те, що дійсно нас не здолати. Я вам скажу, не здолати. Це вже покоління росте дітей, які настоящі українці. Це ті діти, які вже не дадуть і не зрадять Україні. Мирослава Станкевич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.